Продовжується робота за напрямком розвитку освітньої інфраструктури краю. Про це повідомив Віктор Микита. Цитую: «Сьогодні в межах чинного протоколу про співпрацю між Україною та Угорщиною освітнім закладом у громадах Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської області та Київщини наші угорські партнери передали 350 ноутбуків для цифровізації навчального процесу». Водночас заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини, парламентський державний секретар Левен Темодір передав два автобуси для Бучанської громади, яка відновлює свою життєдіяльність після деокупації.